У Хусті заборонили реалізацію алкогольних, слабоалкогольних напоїв та пива у всіх місцевих стаціонарних об'єктах торгівлі та малих архітектурних формах. Окрім торгівлі на розлив у закладах ресторанного господарства з 10 вечора до 10 ранку кожної доби, враховуючи вихідні та свята. Таке рішення прийняли на позачерговому засіданні виконавчого комітету міської ради 30 листопада. У всіх торгових точках за винятком ресторану було прийнято торгівля з 10 ранку і до 22 години вечора. Це дасть нам можливість трошки навести лад, де круглодобово вони продавали спиртне. Я думаю, що одна з причин цього вандальних випадків послужила і та, що молоді люди, не маючи чим зайнятися, в нічний час купляють алкоголь і потім думають, що зробити. Ну, вони ж не думають, щось позитивне зробити, а приводяться до цього. Ну, це має порівняння. Тому рішення прийнято, направлено в міськрайвідділ, направлено всім підприємцям, виставлено на сайті Хуської міської ради. Рішення вступило в силу вже наступного дня, 1 грудня. Більшість хустян таке рішення підтримує. Ну, я думаю, якщо не буде якби можливості вживати алкогольні спиртні напої, то ну, таких подій, можливо, в місті буде трошки хоча б менше. Дуже радує, що так воно є, бо дуже багато студентів якраз у нічний час прикладаються до зловживання алкоголю. Так що я за. Окремі опитані містяни навіть надавали пропозиції, аби заборона продажу алкоголю починала діяти не з 22 години вечора, а навіть раніше. Я би, наприклад, навіть почала би вже навіть не з 10, а з 8 вечора. Почала би, тому що якраз всі йдуть з роботи або ще щось, і в них нічне життя починається, напевно, з 8-9 години. Ось я дуже позитивно до цього відношуся. У міській владі рішення заборони продажу алкоголю в нічний час мотивують тим, що це дозволить зменшити кількість правопорушень, в тому числі актів вандалізму, та знизити злочинність у Хусті в цілому.